Принцесса Босс. Финал. Я не верю, что это финал. А ты откуда знаешь? Пен. Бо я его уже на память. Босс, дорога. Хватит, когда все придут. Ну, еще раз углядите, звоночный урок. О, Соня иди. Все же нету. Соня иди. Вот тебе перерыв. Ой, який гарненький хлопчик. Він мені нагадує Знайку. Да, а все знає. У нас ніхто не знає. Пішли самі попробуйся. Нок-нок-нок. I big lion. Oh no! Knock, knock, knock. Who are you? I am a teacher. Come here. Вы на нього не кричите. Він учитель або... Teacher. Hello, my friends. Hello, my teacher. I'm glad to see you. І наш урок називається «Хто що має і якого кольору». Люся, ми хочу думати. Слухай і повтори. I have got a car. Якщо у нас два улюблені кольори, треба говорити «My favorite colors are green and yellow». «My favorite color is green». «What is your favorite color?» «My favorite color is red». «Red». «What is your favorite color, Ilisha?» Favorite color is green.
is great. Great. What is your favorite color? My favorite. My favorite color is red. What is your favorite color? My favorite. Favorite color is yellow. What is your favorite color? My favorite color is white. My favorite color. Мій улюблений котик. My favorite cat. Мій улюблений собачка. My favorite dog. Мій улюблений мішка. My favorite Teddy. Мій улюблений татко. My favorite father. That's it. Thank you. Підписати малюнки. Собірлись. Перетягнути надпис до малюнку. Так. Лідер маленький. Так, далі. Кириша. Який у нас слон? Велик. Пане, а ліски мовив? Велик. Бір. Далі, Анечка. Ліст. Влада. Так. Які у нас курча? Який курча? Лід, ласенько. Софійка, бліз. Так, фентовстий. Так, далі Максим, бліз. Який у нас? Бік. Хто у нас такий? Мімік. О, не тільки бік, а ще які можна про нього сказати? Що ж можна про нього сказати? Фетик. І фетик. Фетик. Далі, капліц. Як ми скажемо ві на англійській мові? Ні. Як це буде ві? Хі. А вона? Хі. Визначити, хто з них щасливий, а хто із них сумний. У нас на синій букві написано, що у нас написано? He is happy. He is happy. Що воно означає? He is happy. Він веселий або щасливий, так? А що це червоний? He is happy. He is happy. Що таке? Буква H читається як Ш. Далі ми повинні визначити, хто з них веселий, а хто з них сумний. Маргарита, бліз. Іди нам покажи. Thank you. Так. А який ж у нас Леопольд? He is happy. He is happy. Далі Кіра. He is
shape. His shape, you said. You? I should watch it again. Значить, так? І сед. Подивіться, хто намальований знизу? Хто намальований знизу? Док. А вверху намальований три малюнки. Так, одну боку знайшли. Сідаун. Друга боку. Де вона вже буде правильна? Поки слово знайшов, як буде апельсин? Оранж. Одна буква. Так. Посередній шукай. Вона там заховалася, ми не знаємо. О, так, так. Де ти знайшла? В якому? Ти знайшла малюнку? Дівчинка. Як буде дівчинка? Йо. Йо. Давай зажми, перевіримо. Правильно ми зробили чи неправильно? Нажимай перевірити. Ну що, правильно ми зробили? Так. Правильно. Як буде дзвоник? Бел. Знайдемо це Максим Бліс. Перша буква. Так, де вона може знаходитися? В букві. У слові бук. Так. Так. Чи в якому слові взяла цю букву? Еліфейн. Так. Так, і ще дві букви залишилися. Так. Давай, Кіра. Так. Так. Бел знайшли. І ще залишилася одна буква. Давай, Саша. Бел. Так. Цікаве завдання називається анаграма. Анаграма. Потрібно нам скласти слово. От підказ, ключ. Треба скласти слово «поличка». Давай, Аня, please. Складі нам слово «поличка». Так. Так. Що написано? Відмінна. Set up, please. Оранжевий. Оранжевий. Оранжевий.
Ой, ну вибачте, мені не видно. Ми виграли все равно. Блу. Синий. Синий або? Голубий. Єлоу. Жовтий. Жовтий. Вітаю. Ну, це ви що знаєте? Лайт. Білий. Білий. Пінк. Розовий. Розовий. Зверху. Зверху, бо мені погано видно. Вітаю. Блек. Чорний. Чорний. Вітаю. Грей. Сірий. А у мені панцер і посередині. Вітаю. Браун. Коричневий. Вітаю. Пепел. Фіолетовий. Далі повинні ми з'єднати малюнок із підписом. Із букс. Із букс. Аня, бліз. А чия у нас лялька? Це хлопці. Хьо? Долго. Ириша, лиз, Ириша. Пенсил. Почитай. Хео пенсил, thank you. Так, далі, Максим, лиз. І чи у нас собачка? Так, слушай, давай. Почитай. Хео дог. Молодець, хео дог. Хео. Хео, де в нас слова хео? Правильно, з'єдную. Так, прочитай. Your flower, thank you. Где коник? Где коник у нас? Так, думаю, так. Прочитай. Ну, це ми слово вже знаємо. Це слово. Кіз. Ще одна ступня. Прочитай. Хьодрес. І чи у нас книжки? Ваня, пліз. Прочитай. Хьобукс. Хьобукс. Якого кольору квадрат? Правильно. Так, Маргарита. Лада. Оранж. Ух ты. Руслан. Прочитай. Лайк. Лайк, thank you. Аня. Коня забила. Ты иди побегай, энергию сбей. Нехай посидеть. Посидеть, а то что здесь стукнулся. Вот ты слышится звонок. Это начался? Урок! Быть должны всегда в порядке наши книжки. И тетрадки. Кто альбом раскрасит наш? Ну, конечно. Карандаш. Чтобы он вдруг не пропал. Уберем его. Финал! Если будешь знать Е2, то получишь только... Ура! Снова слышится звонок. Это кончился? Ура! Веселиться, Соня, Вера, Лена. Это значит?
Перемена. Микола Павлович вас покликав на урок. Я свое разрешаю. Я свое. Яка у нас книжка? Blue flower. От давай поставимо. Color blue. Blue scent. Йопол, конечно, йопол. Це який колір? Фіолетовий. Йопол. А далі ми повинні самі скласти ось такі речі. Софія. Bill has got a beard. His beard is pink. Jessica has got a cat. A cat orange. He's orange. Robert has got a horse. His horse is white. Ванеса велур. Is green. Алиса has what? Это. Table. Is. 343. I have a black червоний капеліш також. Мага.
є маленький автобус. Нік хес літу даструк. Ніка є маленький автобус також. Остап із Севен. Остап у 7 років. Панас із Севен тут. Панасу 7 років також. Thank you.